Так відпочивають сильні світу цього, простіше кажучи, мажори. Тут немає переживань і турбот. Все давно вирішено, хто і як і з якими дівчатами піде після дискотеки додому. Є гроші на музику, є і на горілку. Відпочивати можна, ніхто ні в чому не відмовить. Одним словом, золота молодь. З дитинства їх переконували у їхній перевазі над іншими. А це інші хлопці, пацани, в них інша доля, їх покликала батьківщина, вони не відмовилися. Коли в державі настали важкі часи і воювати виявилося у нас нікому. Черговий раз вони нюхають порох, тренуються до сьомого поту, менше крові буде в АТО. Стріляють з усього, автомати, кулемети, складається враження, що горить сама матінка земля. Постріл і снаряд летить у бік ймовірного супротивника. 73 міліметри – це не жарт. Розрив і ще один. Не позаздриш ворогу, якщо б він там опинився. Вже не перша стрільба, як би. Нормально все. Треба вже на фронт поїхати, наказати цих пакосників, прогнати їх відсюди. Працюють у парах, стріляє і ПКВТ, поруч вогнева підтримка кулеметників. А це взагалі не жарти, 12,7 мм ДШК. Ваш покірний слуга під чуйним керівництвом професіоналів пробує оволодіти суворою технікою. Начебто виходить перший постріл і в ціль. Дати очередь. Хотів запросити небайдужих до захисту своєї країни, в якій вони зараз знаходяться і живуть. Особливу увагу хочу звернути на тих чоловіків, які ховаються за спідницю жінки, своєї чи там, може, дівчини, чи остальних. Хай йдуть в армію, хай служать, хай виконують свій чоловічий обов'язок. Більше місяця мукачівці ламають голову, що вибухає, чому в місті стоїть страшний гуркіт. Секрет, здається, відкрито. БМП-1 – бойова машина піхоти, гармата «Гром» – 73-й калібр. Саме відлуння цієї зброї доноситься до Мукачева з полігону. По-всякому є. Є, що добре, є, що погано, але це і на то воно і навчання, щоб навчити, якщо щось не виходить, пояснити, і все одно результат буде добрий. Більше пострілів на полігоні, менше крові у бою. В зоні АТО тренуємося, далі буде легше. Часу залишається не так вже й багато, незабаром знову на фронт.